Здравствуйте, друзі! Давно хотілося з вами поговорити про російське посольство в Молдові. Я з ним знайомий, можна сказати, з першого сну. Ну, так сталося, що я був, починаючи з 90-го року, 91-й включно, 92-й і ще 10 років власним кореспондентом всеукраїнської газети «Незалежність». А тепер слухайтеся, що записано в моїй трудовій книзі. Там записано: власний кореспондент газети «Незалежність», місто Київ, по Придністров'ю і Республіці Молдова. Ну, такі були тоді часи. До речі, я мав акредитацію як іноземний журналіст. Ну, так би мовити, в офіційному Тирасполі, тобто Міністерство закордонних справ Придністровської Молдавської Республіки, видавало тоді такі акредитації не тільки мені, українському журналісту, до речі, єдиному на той час, це на початок війни 92-го року, а, наприклад, французьким журналістам, іншим журналістам, не кажучи вже про російське. Російське, то там уже, там взагалі, там було, їх було море. Але були і зарубіжні, європейські. Серед українських був переважно один я. Ну, так сталося. Я не знаю, ми не мали у Молдові на початок війни свого посольства, Україна не мала своїх кореспондентських пунктів, ну нічого не мала, тому що зрозуміло, що Росія готувалася до війни і вона тримала Україну на відповідному повідку. Посольство Росії там було, як кажуть, здавна, але розквіт його, нова будівля посольства Росії в Кишиневі, я маю на увазі в Молдові, вона постала в час, коли в Кишиневі проводився саміт глав держав СНД. Був такий, до речі, саміт глав держав СНД, ну, за участю, звісно, України. І уявіть собі, мені, українському журналісту, вдалося навіть під час прес-конференції Бориса Єльцина по закінченню цього саміту щось сказати, якесь запитання задати, і я не пам'ятаю вже ні змісту, нічого, але пам'ятаю, що таке було. І пам'ятаю, що Борис Єльцин відкривав це російське посольство. Ну, що я вам хочу сказати, то були неймовірні часи. Борис Єльцин прилетів в Кишинівський аеропорт. Ну, мені, як українцеві, українському журналісту, ну, здавалося, на колосальному літаку, величезному. А це була як гора, приземлилася.
Ну, там, ну, неймовірні були пригоди там на тому аеродромі. Це все я бачив, це все було на моїх очах, і я, ну, намагався в перші ряди, так би мовити, атакуючих журналістів прорватися, але я тоді був наївним, молодим і не розумів, що спецслужби дуже сильно підготовлені фізично, і вони відтісняли журналістів, таких, в тому числі, як я, і досить боляче. Ну, мені вдалося, ну, наблизитися до, на якийсь там віддаль до числі Бориса Єльцина, коли він прилетів. Ну, але найбільше враження це коли він відкривав посольство в Кишиневі. Українського посольства тоді ще не було, воно ютилося в центрі Кишинева, там готель є такий респектабельний. Здається, на третьому поверсі займало всього дві кімнати. Оце було наше посольство українське. Довгий час його не було, воно там жило, але потім з'явилося і жило у цих двох кімнатах готелю в Кишиневі. Ну, до речі, першим послом був пан Бойко, якщо ви пам'ятаєте, колишній голова Верховного суду. Він, до речі, написав передмову до моєї першої книги. Російська мовна назва така: «О землі, о людях, о війні». Ну, я вам хочу сказати, це рідкісна книга. Чому? Тому що на той час про російську, можна сказати, російську війну тут на березі Дністра писали дуже мало, тому що Україна, я так тепер розумію, що Росія не допускала інформаційної присутності її агентура України тут на берегах Дністра. Ну, я як став там власним кореспондентом та ще й акредитований, це зовсім це окрема тема розмови, це дуже складна ситуація. Але я вам хочу сказати, що я був, ну, так випало в житті, допущений до святая святих таємниць там на той час. Ну, наприклад, я регулярно зустрічався з генералом, командуючим 14-ї армії, генералом Лебедем. Це було багато зустрічей в його ставці, так би мовити. Я багато зробив інтерв'ю з ним, але ще більше інтерв'ю залишилося, як кажуть, у моїх архівах. Воно не могло бути опубліковане тоді, коли загинув, вже після того, коли загинув Лебедь в Росії. Ви знаєте, ці всі трагедії там, що відбулися, воно по-іншому й не могло бути. Мені, як не дивно, зі штабу повітряних військ у Вінниці подзвонили і запропонували, щоб я написав книжку про генерала Лебедя. Ну, це було знаково, тому що, крім мене, виявляється, не було їм кому запропонувати. Я відмовився. Зараз таке враження, що я, можливо, марно відмовився. Треба було писати. У мене багато є матеріалів про Лебедя і по сьогоднішній день. Я їх зберігаю аудіо, там, здається, і відео є. Ну, а ще більше так в записниках, на диктофоні. Поки що, мені здається, не все розмагнічено, але є. Я думаю, що генерал Лебедь зараз, якби зараз він дожив до нашого часу,
Мені важко сказати, на якій він був би стороні, але він мені тоді говорив приблизно таке, майже цитата. Тот, хто першим поставить пограничний стовп на Донбасі між Україною і Росією, ми його під тим стовпом і похоронимо. Ну, він був мастак на такі всякі афоризми. От, наприклад, от, кожен баран должен носити свої рога, ну і подібні такі гучні висловлювання. Але якби він зараз жив і бачив цю війну, і бачив ці зметені Росією прикордонні стовпи. Я не знаю, по якому він був би боці баракад. На мій погляд, все-таки він залишився би з імперією, з російською імперією. Не дивлячись на те, що він від її рук фактично загинув, не дивлячись на те, що він ледве-ледве втік з Придністров'я, тому що та, тут було йому не переливки спецслужби молоді, молодого Путіна на той час, які лише становилися ще, ну, оця, ще при Єльцину. Єльцин готував цю заміну, він же ж не випадково вибрав саме Путіна. Не випадково. Це не за його волі це сталося, повірте. Пам'ятаєте його слова, коли він казав, от ти прокидаєшся вранці, це от про до державних своїх чиновників, і перше, що маєш думати, думати, а що я зробив для України? От би його зараз воскресити на 1-2 дні, він побачив би, що, що ці його, так би мовити, ставленики роблять щодня для України. Але мова про посольство. Посольство він відкривав, ну, дивовижно. І ще йшла ця Придністровська війна дивовижна, ця агентура російська. Її тут було, ну, більш, ніж море. Був океан скрізь, по одну, один, на одному березі ні не стає, на другому. Їх було море. Ну, це зараз немислимо. Уявіть собі, приїжджає президент Росії. Росії приїжджає в Кишинев відкривати посольство, розумієте? Ну, як вам сказати? Мене найбільше вразило те, як побудована на той час була його охорона. Як легковажно йшла війна. От я не уявляю зараз Путіна на його місці, щоб ось так прилетів в Кишинів і майже без охорони там відкривав якийсь об'єкт російський. Я вже не кажу про посольство. Я просто не уявляю. А тоді, ну, була така ейфорія, що батько цар там у Москві, він не має повної інформації, що тут робиться на березі Дністра, яка кров проливають ці самі російські, ну, виродки, не кращі, не гірші, як зараз. І здавалася така наївність, вона безкінечна. І от він приїхав, було це відкриття, я пам'ятаю той чудесний ранок, такий світлий, море було цих агентури російської тут біля того, до того величезного палацу. І
величезний-величезний будинок. Ну, мені тоді так здалося. Зараз, коли я дивлюся на його фото цього будинку, знаєте, воно не так виглядає великим. А тоді, коли я побачив, ну, під час фактично ще війна далеко не закінчилася між лівим і правим берегом Дністра. І тут приїжджає цей у лапках миротворець і відкриває це грандіозне, величезне посольство. І в мене тоді, як журналіста, я не міг це опублікувати, але вперше закралася така думка: навіщо? Навіщо таке величезне посольство в Росії, в малесенькій, розділеній на той час уже фактично на три частини, на Гагаузію, Придністров'я і саму Молдову, оцю державу, ну маленька, ну на той час 4 мільйони чоловік, і таке грандіозне, величезне посольство. Як воно відкривалося, як Борис Єльцин перерізав цю стрічку, він, як завжди, на той час був на підпитку, він веселий був. Я від нього, я так думаю, був ну, на метрів 10-15, ну, майже поряд, поряд. Чого я так кажу, бо ну, це зараз немислимо, це просто немислимо. Тоді я ще був зовсім молодий, але в мене така вкрадалася думка. Думка вкрадалася, знаєте, гріховна. А от якби я хотів зараз, наприклад, застрелити президента Росії, якби я був, наприклад, якимось, наприклад, якимось спецслужбівцем якоїсь там, скажімо, якоїсь держави чи іншим всяким таким авантюристом, я міг би тоді це легко зробити, тому що з відстані 10-15 метрів попадеш в таку ціль, як він був здоровенний чолов'яга, без промаху попадеш. І мене дивувало, ну як так вони могли допускати. Ну так, я був акредитований в Молдові. Так, я був акредитований, але все-таки вони ж не могли розібратися, а що в моїй голові. До решти, вони не могли, якщо, чесно кажучи, я сам не завжди міг зорієнтуватися, що в моїй голові на той час робилося. Хоча я знав одне: я служу своєму українському народу. Радянський Союз уже віджив. Це вже минула сторінка, можна її закривати. І є моя Україна, і я її служу. Я робив все, як журналіст, як громадянин України, на користь України. Це було моїм пріоритетом. Я розглядав оце посольство уже тоді, яке він відкривав, Борис Єльцин. Я вже розумів тоді, що це не посольство. Це зовсім не скидається на посольство. А потім мені вже підтверджували різні посадові особи Молдови та й самого Придністров'я, ті, які наближені до секретів найвищих Росії, що це об'єкт стратегічний, військово-політичний, розвідувальний. Тобто посольство в Кишиневі
Росія могла чути і бачити, ну, зрозуміло, що всю Україну, не кажучи вже там про якийсь Кишинів там, чи Тирасполь, вона все це бачила і відчула дуже добре. Це була така перевалка агентури, яка тут варилася, відбувалася. І тепер, коли кажуть, що там ось недавно було повідомлення, що врешті-решт при новому президенті Молдови рішилися на такий крок, має Санду, і тож не зразу, аж бачите, на коли, ось зовсім недавно, на такий крок, що вислали 45 працівників цього російського посольства в Кишиневі за те, що Росія через ці антени, які вона повиставляла демонстративно, там можна ж було ж не їх, звичайно, в мільйон раз більше виставлених не демонстративно, але вони хотіли отак вразити величчю. Для них це отакий шик, це теж одна із засобів залякування там сусідів. Так, вони могли це не робити, але вони зробили. І вони розуміли, що буде якась відповідь. І для них це 45 чоловік посольства, що депортувала, так би мовити, Молдова. Ну, це укус комарика. Це маленьке, тому що там залишається в цьому посольстві і навкруг величезна кількість розвідувально-диверсійних спецслужб Росії. Нерідко між ними йде боротьба, ну, так як було, наприклад, між Лебедем, який представляв, так би мовити, інтереси спецслужб армії і ФСБ. От там мало не доходило до того, як от Пригожин показав нещодавно. Було таке, але це все награне, це все не зовсім серйоз. Що з цим посольством? Так, ще я забув сказати. Було дивно бачити, коли Борис Єльцин переживає цю стрічку, а я так одним оком, як кажуть, дивлюся в одну сторону і в другу, і бачу навкруг лежать снайпери на дахах будівель. І також відверто, чисто, ну, приблизно так, як от ці бойовики російські лежали з кулеметами АК от на поверхах у парламенті Криму. Пам'ятаєте? Вони демонстративно себе тут лежали, як у ті оселедці за кулеметами, в шоломах, в бронежилетах, таких примітивних. Але ж ми тоді цього не бачили. Це для нас було, ой, щось таке. Полежали би вони зараз, коли ми вже маємо досвід. Їх би там стерли в порошок і забули. Але тоді, ну так само тут, у Придністрові, вже в Кишиневі, в час відкриття цього посольства, я дивлюся, то на тому будинку, то на тому лежать
з гвинтівками снайперськими, з оптичними прицілами, зрозуміло. Ну, на той час суперовими, зараз це вже не зов, не, я, не, не суперовими, ці снайпера російські. Це була така, знаєте, гра на публіку, як ми кажемо. Зараз, безперечно, це посольство, це будівля, це дуже важливий комунікаційний, стратегічний, агентурний об'єкт Росії. І я не кажу у Молдові. В цьому в регіоні, ну, можна сказати, майже в Центральній Європі. От так. Тому що вони з цього посольства бачать і прослідковують, і прослухають дуже-дуже багато країн. Дуже. Дуже багато країн. Європи, перш за все, але не тільки Європи. Вони і Африку достають. Ось що мені вам хотілося сказати і згадати про це посольство. Я не пам'ятаю, скільки разів мені доводилося там у ньому бути, один чи два, і я зовсім зараз вже це не пам'ятаю. Це неважливо, хоча в багатьох посольствах у Кишиневі я бував. До речі, у свій час навіть гостював я у молдовському посольстві при Лучинському президенті в Москві. Знаєте, був День Незалежності Молдови. І я гостював у цьому московському посольстві Молдови. Ну, це можна написати окрему книгу про це, про цю награну війну. Але я розумів, що все це гра, що гра не просто на публіку, а це підготовка до великої війни з Україною, про напад на Україну. Мені іноді доводилося чути з болем в серці в посольстві, не в посольстві, а в штабі. От приймальні, уявіть собі, приймальня генерала Лебедя в його штабі в Тирасполі. Сидять генерали там російські, йдуть, знаєте, вони такі низькопоклонні, це вони десь перед своїми підрозділами генерали. А у приймальні генерала Лебедя це такі мишки, бо такі, знаєте, готові, як кажуть, салфетку до чаю подати. От, і між ними сижу я, журналіст, але в мене на лобі не написано, що я журналіст та ще український. І вони мене сприймають як ФСБшного якогось агента. І при мені ведуть між собою такі, якби зараз сказати, секретні розмови. Я це вже слухаю. Знаєте? Але нас України не було. Ці секрети російські про загрозу війни з Україною, які вже тоді можна було почути, от в таких місцях нікого не цікавили. І в Сполучених Штатах,
А тим більше в нашій нещасній Україні. Попереду ще були роки мук, крові. Аж дотепер. Отож, дякую вам за увагу. Я, на жаль, не можу видати свої рукописи, які вже лежать близько 20 років книг про ті часи. Ну, не можу, немає коштів на видання. А там той час, він для пізнання, для розуміння сучасної війни найперше головний. Бо по сьогоднішній день от молоді керівники держав, там міністри наші, інші, і не наші, інші країн, вони шукають відповіді на питання, а як ця війна сталася? Це ж, ну, колись Жириновський лише говорив, що таке можливо, але ж всі вважали його самошедшим. А виявляється, він говорив чисту правду, що Росія буде бомбити, та ще як Київ, все, що, ще все, що може в Україні. Мені здається, що до такого навіть Жириновський не додумався б. Але так сталося, як і є. Можливо, колись я зможу вам розказати все, що знаю, бо не все. І зараз можливо розказати про цю війну, нашу війну з Росією, яка започатковувалася тут, на берегах Дністра, друзі. Тут вона готувалася, тут вона таємно готувалася. І зараз вона так розрослася. Що буде з російським посольством в Кишиневі? Знаєте, я не хочу загадувати наперед, але щасливої долі воно не матиме. Так можете йому і передати. Воно щасливої долі не матиме. Знаєте, ой, наше посольство, воно, звісно, також не маленьке, але в порівнянні це небо і земля. В Кишиневі багатьох українських послів я знав той час. На зараз я не в курсі їхніх, так би мовити, справ. Але я думаю, що вони розгрібають те і на півдні, і я маю на півдні України, в Причорномор'ї. Те, що було закладено тоді, в час 92-го року, в час активної фази цієї війни, яка насправді була війною не з Молдовою. А тепер я розумію, це була перша війна з Україною, яку ніхто не знав і не розумів, і не міг, ну, я маю на увазі з пересічних людей, і не міг осягнути.
Як це так? От пан Корчинський. Я пам'ятаю його дуже добре, молодого. Його воїнство, УНСО. На бойових позиціях поряд, в одних окопах з російським казачеством, з російськими, так би мовити, ну, добровольцями, хоча насправді це спецслужбісти Росії. Я ж пам'ятаю це. Пам'ятаю, як це все було, скільки було обману, скільки було, розумієте, але зараз треба жити далі. Навчила нас оця російська імперія, навчила, кров'ю великою навчила. Як кажуть, за одного битого двох небитих дають. А ми вже биті, та ще й як. Слава Україні! Героям слава!